Нещодавно у наше місто приїхав народний депутат України від нашого округу Михайло Бондар, щоб вирішити нагальні питання та вислухати громаду. Про що говорили жителі з народним депутатом, дивіться далі. Сьогодні по мешканцям приходили вже інваліди, наприклад, був інвалід другої групи, це по перевезеннях, чи заклав район компенсацію перевізникам в бюджеті для цього, щоб здійснювати якраз перевезення категорій пільговиків. І були батьки по справі загиблих хлопців, коли декілька років назад збила машина, і там тривають судові процеси. Я, як народний депутат, не маю права впливати на суддів, але якщо йдуть якісь зловживання і затягування процесу, я обов'язково про це буду говорити. Я запрошую їх на брифінг в Верховну Раду, щоб вони приїхали зі своїм адвокатом, розказали цю проблематику і чітко по пунктах сказали, де, на їхню думку, йде зловживання або затягування цього процесу. І будемо, я тоді вже буду офіційно звертатися чи на Службу безпеки України, чи на прокуратуру, для цього, щоб цей процес йшов згідно чинного законодавства, а не, як на їхню думку, вони вважають, що десь затягується. Тобто, наразі поки ось такі тільки проблематика, з такими проблемами підходили. Наскільки я розумію, ще є люди, які на прийом, не знаю, з якими питаннями, чи матеріальними, чи може якимись там іншими вирішеннями. Тільки розпочав. Так, я тільки розпочав роботу і ще попереді цілий день.